Слава Україні! Ми продовжуємо наш прямий етер. Мовний конфлікт у Франківську, курси української мови, дозвілля дітей. Чим жила франківська громада? Все розпитаю міського голови Руслана Марцінки. Мої вітання, пане голово. Вітаю, слава Україні! Почнемо із мовного конфлікту. Що там за ситуація? Дещо вже, як то каже, лунає кілька днів у наших ЗМІ. Власне, прокоментуйте ви свою позицію. Ну, тут яка позиція? Сьогодні законодавством не заборонено російською мовою, скажімо, співати, але треба бути немудрим, щоб в Івано-Франківську на 100-метрівці і будь-де сьогодні співати пісень мовою насилля, як каже Тарас Прохасько, та мовою окупанта. Тому зрозуміло, що пан Василь десь поступив по совісті в цьому випадку. Найприкріше, що ці хлопці, які там виступали, вони ще й жителями Івано-Франківська є, і до сих пір не зрозуміли, що за мовою окупанта приходять танки. Тому звертаюся до всіх івано-франківців. Тут ми всі однодумці і повинні робити так, щоб Україна говорила українською мовою, та і незалежно де мешкають. Сьогодні нема питань тих, що є не на часі. Мова сьогодні якраз є дуже сильно на часі. Українська церква є дуже сильно на часі. Покарання колаборантів і тих, хто співпрацював і був приналежний до партій, які сьогодні фактично є зрадниками, теж є на часі. А на жаль, не всі це розуміють, але ми повинні розуміти про те, що крім військових дій, крім війни, яка триває сьогодні з 2014 року, ідуть ще ідеологічна війна. І дуже важливо цій ідеологічній війні перемогти. Тому ми все робимо, щоб сьогодні люди, які бажають, вчилися української мови. Тобто курси української мови, курси національно-визвольної боротьби. Сьогодні відбуваються екскурсії, де обов'язково розказується про національно-визвольну боротьбу. Сьогодні той, хто хоче знати, може отримати всю необхідну інформацію і навчитися рідної мови української, навчитися і пізнати те, що сьогодні є важливим для кожного українця. Це національно-визвольна боротьба, хто такий Бандера, хто такий Шухевич, хто такі наші національні герої, чому національно-визвольна боротьба 40-х-50-х років дуже є подібною до національно-визвольної боротьби сьогодення. Тому ми тут є однодумці, давайте робити все, щоб інтегрувати тих людей, які переміщуються до Івано-Франківська, у нашу українську спільноту, бо це є надзвичайно важливе питання. Вже буквально навчальний рік в школах добігає кінця. Чим, власне, зацікавити дітей, як проводити їхні дозвілля, що працює в нашій громаді? Ми багато зараз пробуємо, щоб діти мали якісь заняття, можливо, не те, що ми би в звичайний час, але насамперед ми відновили гурткову роботу. Ми відновили різні секції для того, щоб дітки займалися. Буду казати ту інформацію, яка сьогодні можу сказати для, ну, якби безпеки. Насамперед, сьогодні стартували вуличні заняття тренування для дітей з баскетболу, волейболу та футболу. Якщо ваші дітки, ну, потребують цього, можуть записатися, зокрема, за телефоном 53 56 65. А також у 7-му ліцеї щодня, окрім вихідних, о 14:30 відбуваються в 7-й школі відбуваються майстер-класи, відповідно, для дітей теж активно беріть участь. Також у наших клубах за місцем проживання, це 5 клубів сьогодні, також відбуваються різні заняття для дітей. Ну і ми стараємося, бодай би на годину, півтора, дві, щоб дітки могли спілкуватися, щоб дітки могли займатися тим чи іншим видом спорту чи тим чи іншим заняттям. Ну і крім того, працюють наші 10 дитячих садочків, ви знаєте. Ми пішли на зустріч мешканцям Івано-Франківська, які потребували. Єдине, що першочергово йдуть діти, які, в яких батьки працюють. Тобто обидва батьків працюють, і для них це є по потребі. Сьогодні в дитячих садочках більше як 900 діток відвідує. Тобто і вважаю, що в принципі це було правильне, оправдане рішення дозволити працювати саме 10 дитячим садочкам. Не знаємо, як буде з 1 вересня, тобто десь зараз опрацьовуємо, але до 31 травня, будь ласка, записуйте своїх дітей в 1 клас в онлайн-режимі, тобто ви можете, не потрібно нікуди йти, завантажте, ну і запишіться в 1 клас.
Це так звана електронна реєстрація. Особливо це стосується тих шкіл, де завжди була велика кількість бажаючих. Ми бачимо сьогодні, що найбільш школи, в які записуються, це 25-та школа, 24-та школа, 18-та школа, де найбільше діток записалося до першого класу. Це перша школа і це є Крихівецький ліцей. Тобто це ті заклади, даруйте, що я так називаю школи, вони насправді всі вже ліцеї називаються, але так ще по-старому кажу. Це можна так оцінювати, що ті райони розрослися, чи також є переселенці? Тобто ми можемо говорити про те, що це великі такі спальні мікрорайони, де кількість дітей велика, і тому віддають дітей. Тобто ми можемо навіть по цьому кількості дітей десь зробити аналіз, де є найбільше таке зростання населення і де найбільше молоді сім'ї. Ну, зрозуміло, Крихівці – це Калинова Слобода і інші мікрорайони. Пасічна – дві школи, це 24-та і, відповідно, 18-та школа. 25-та школа – це Каскад мікрорайон. Та перша школа, давайте говорити про те, що це цілий мікрорайон, цілий центральний цей мікрорайон. Тому десь це оправдано і десь ця статистика показує навіть якийсь певну динаміку розвитку. Основне, щоб була перемога, щоб ми могли повноцінно відновити навчання з 1 вересня цього року. Пане голово, коштів не так багато, але тим не менше, деяка дорожня техніка працює, яка ситуація, порозміт, це ж загалом що робить? Ну, поточний ремонт, нам дозволено виключно поточний ремонт доробити, і ми робимо поточний ремонт доріг. У нас були грандіозні плани, але дуже важливо, що ми цього року ремонтуємо дороги потрохи і робимо розмітку. Розмітку для того, щоб більше легше було водіям, транспорту, велосипедному руху розвиватися. Тому в цьому напрямку робота триває. На багатьох вулицях вже нанесена розмітка. Надіюся, що ця робота завершиться по нанесенні розмітки до зелених свят. Тобто до зелених свят поставлене завдання, щоб повністю в місті Франківську була зроблена розмітка. Єдине, що це паралельний процес. Ми десь підлатуємо дорогу і потім вже наносимо розмітку, бо немає сенсу, скажімо, по дорозі, яка повністю в ямах, наносити розмітку. Тому ця робота триває. Зараз активно ми також поставили завдання кладовища привести до належності, покосити. Відповідно, розуміємо, знову ж таки, орієнтир до зелених свят, щоб люди могли відвідати рідних. Багато роботи такої поточної, якої ми робимо. Надіємося, що все буде гаразд і настане той час, коли ми зможемо відновити ті роботи. Пріоритетом, якщо вдасться за літо, скажімо, доробити ті роботи, які були розпочаті минулого року, це буде великий плюс. Найбільший проєкт, який ми плануємо завершити, це на 24 серпня відкрити тролейбусну лінію, яка з'єднає мікрорайон БАМ і Пасічну. Ми в цьому напрямку працюємо, все йде ніби гаразд. І от це найбільший план, який ми хочемо, це спустити тролейбусний рух, зважаючи на ту кризу із пальним і те, що ціна на пальне зростає. Тому розвиток тролейбусного руху, він теж є в пріоритеті для міста. У нас в пріоритеті наші телеглядачі, є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Можна говорити? Доброго вечора. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Доброго вечора. Олександр Романович, в мене питання таке до вас є. У нас на вулиці Млинарській 38Б і 40-й будинок, таке болюче питання на сьогоднішній день. Може, ви вже чули, на площі перед цими будинками збираються будувати 2 11-поверхові будинки. Чули. Ну, і нам би дуже потрібна ваша допомога в вирішенні якогось цього питання, тому що, я думаю, що ви знаєте, там кусочок землі, 11-поверхові будинки проти наших 5-поверхових будинок. Ми пробували записатися до вас на прийом. Прийому немає зараз, тому що військовий час. Як можна якось з вами зустрітися, чи ви до нас можете прийти? Ми би зібрали збори, щоб вияснити якось це питання, тому що це якесь так... Дивіться. Зрозуміло, дякую. Це просто жахливо, ви розумієте. Я думаю, що ви знаєте. По-перше, тут зелений кусочок такий гарний. Те, що буде спиритися, зарізатися, і потім вікно, ну ви самі розумієте. Як можна це зробити?
Дякую. Дивіться, наступного тижня, але десь в кінці тижня я зможу зустрітися, то вже задумався. Я не можу зараз просто сказати на 100%, тому що в мене є певні поїздки, які я мушу здійснити. Тому десь на кінець наступного тижня я готовий зустрітися і поспілкуємося. Тобто я петицію бачив, до того часу перевіримо там норми, дотримання норм, всі документи перевіримо. І десь в кінці наступного тижня обов'язково зустрінемося. Якщо можете мені в Фейсбуці написати, я вам відповім, коли ми можемо, скажімо, в кінці наступного тижня зустрітися. Але це я зможу сказати після певних подій, які будуть відбуватися. Більше не можу нічого сказати, тому що не знаю, скажімо, термінів. Пане голову, паливна криза чи вдарила, власне, на пасажиропотоку в комунальному транспорті? Чи охочі франківці пересіли на велосипеди? Ну, все більше і більше франківців пересідає, і це дуже важливо. Навіть те, що прокат повернувся велосипедний в місто, це означає, що, в принципі, місто відживає, відновлюється, і багато людей все-таки пересідає, тому що ціна на пальне достатньо висока, і сьогодні... Та його і нема. Один з методів – це користуватися альтернативним видом транспорту. Ну і підтримувати комунальний транспорт, тому що чим більше у нас пасажирів в комунальному транспорті, тим, скажімо, більше коштів. І це є можливість стримувати ціни на оплату. Бо сьогодні, в принципі, ми бачимо, що між міськими маршрутами, де не регулюються органами влади, що діється, коли там... Найближче село, яке від Івано-Франківська, від громади нашої франківської, може коштувати білет 30, а з нашого села 10 коштує. Тобто, і це готівка. Якщо людина має картку, то це 6 гривень. А якщо має пільгову можливість проїхати, то це безкоштовно проїзд. Тому ми це стримуємо, але закликаю франківців максимально користуватися, підтримувати комунальний транспорт. Тому що ви під таким чином даєте можливість нам не підвищувати ціну, і максимально протягнути ще на тих коштах. Звісно, що цього не вистачає, але нам менше прийдеться з міського бюджету дофінансовувати там комунальне підприємство. А в нас ще є телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотіла сказати пану Марцинкову, що він дуже хороший наш міський голова, ми його сильно поважаємо. І хочу пожалувати, що в Галицькій академії на 11-му поверсі після 12-ї години горить світло цілу ніч. І я вже зверталася на 1580 і в міліцію. З вечора виключається, а вночі горить цілу ніч світло. Галицька академія. Я не знаю, до кого вже звертатися. Воєнний час. Ми всі виключаємо, боїмося. А там горить прожектор прямо. Дякую. Обов'язково зверну увагу з Галицької академії, що дійсно дуже прошу франківців дотримуватися світлопускувального режиму з 23 до 5. Ну, тобто, не буду казати чому, але це є важливо. Для Івано-Франківська це є важливо. З 23 до 5 години світломаскувальний режим. Пане голово, ви ініціювали міні-інспекції у комунальних підприємствах. Для чого? Ну, ми спілкуємося. Дуже важливо, щоб зараз інфраструктура працювала. Я хочу закликати франківців не нехтувати, знаєте, небезпекою. Дуже важливо, щоб критична інфраструктура, скажімо, працювало в повному обсязі. Тому для нас робота водоканалу така є, комунальне підприємство «Електротранс», «Міськсвітло», комунальне підприємство «Ритуальна служба», тут усі наші кладовища. Це є дуже важливо, і тому ця інспекція повинна бути регулярною, постійною. Все-таки вона дає свої результати. Не те, що розслабилися, просто відбувається переформатування роботи. Велика частина людей мобілізована, велика кількість людей приймається на роботу нових людей, підходи, проблема з тим, що не всі видатки фінансуються, тобто ми маємо там проблеми з пальним забезпеченням, та це теж воно і з вартістю пального, тому що закладалися одні ціни, зараз зовсім інше, і це все,
скажімо так, потребує постійного втручання в ручному режимі. Тому в ручному режимі потрібно працювати і вирішувати ті чи інші проблеми. Ми працюємо далі. Є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Руслане, хотів би задати таке питання на рахунок комуненерго. Є так. Люди, які по 15-20 років мають автономне опалення, а їм, плачучи за газ, їм ще приходить платіжка з теплокомуненерго. Угу. Як так бути? Подвійна оплата? Ні, дивіться. Я вже неодноразово це казав. На жаль, це зміни до законодавства, які вступили в грудні місяці, постанова Кабінету міністрів. І всі підприємства теплокомуненерго з січня місяця нараховують ці рахунки. Поки що, ну, іншого виходу, як не платити, я не маю, але теплокомуненерго зобов'язане це нараховувати. Єдине, що ми будемо стримувати, щоб не подавали там в суди, не подавали в інші інстанції. Але вони зобов'язані це нараховувати. На жаль, законодавець сказав так, якщо у вас є багатоквартирний будинок, якщо є втрати в теплових мережах, незалежності, чи ви маєте індивідуальне опалення, чи маєте централізоване опалення, всі втрати розділяються на всі квартири, які є в будинку. Єдиний вихід – це просто весь будинок відключити від централізованого опалення. Таким чином, ну, скажімо, тоді ніхто не буде нараховувати. На жаль, сьогодні ця вимога є. Свого часу ми від мерів міст написали звернення, відповідне звернення до Кабінету міністрів відмінити цю річ і дати можливість, ну, скажімо, не нараховувати. Ну, поки що, видно, ще це рішення не ухвалене, будемо далі відстоювати. Поки що, ну, не платіть. Як Івано-Франківську допомагають міста-партнери? Чи вже спала ця допомога? Ну, дещо спала, але дякуємо, наприклад, за цей тиждень. Це місто Табор, новий наш партнер з Чехії, який привіз це місто Ополе з Польщі, яка теж із італійських міст, із інших міст збирає цю допомогу, привозить до Франківська. 80%, навіть більше, ми відправляємо або в Збройні Сили України, або в ті міста, які потребують, які є в зоні бойових дій, де це більше потрібно. Частину використовуємо, там, наприклад, під потреби там, соціальних їдальних, благодійних, під харчування людей внутрішньо переміщених осіб, які є в школах. Та, все рівно потрібно, ми постійно годуємо. Та. Тому в цьому напрямку ми активно працюємо, постійно звітуємо, на що іде і куди йде. Тому це є дуже важливо, що наші міжнародні партнери не змучуються підтримати. Інше питання, що дійсно цієї допомоги суттєво стало менше. А потрібно розуміти, що нас чекає досить довга фаза війни, і тому потрібно максимально допомагати, максимально робити все, щоб і наші військові, і наш український тил працював, і щоб ми допомагали людям. Це теж потрібно розуміти. Ще маємо телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Сухомлинського 6, корпус 3. Тут від комфортного дому якийсь гараж. В ньому щось пиляють, стукають і гримають цілий час під вікнами жильців. Чи не можна цей гараж десь перенести на декабристів, там дебрі коло річки, там нема людей? Як а що то за гараж? Люди не можуть спокійно відпихнути в своїх квартирах, проти мож гроші. А що то за гараж? То скільки він років стоїть, той гараж? Ну, я знаю, що це за гараж, бо дуже часто це і мешканці в самих гаражі. А також у нас в гаражі дозволені біля будинків виключно людям з інвалідністю. Тобто, тому перевіримо, інспекція з благоустрою перевірить, що це за гараж. Яка ситуація із стрілецькими курсами? Є багато охочих, вчаться? Далі, ну, насамперед, я хочу звернутися до всіх франківців. Всі повинні вміти поводитися зі зброєю. Це вимога часу, навіть якщо буде, там, скажімо, підписана, і ми відіб'ємо наші, а я вірю в це, що буде наша перемога, відіб'ємо наші території, все рівно загроза з боку Москви, вона буде зберігатися. Тому дуже важливо, щоб ми, як в Ізраїлі, вміли всі поводитися зі зброєю,
відповідно мати військовий вишкіл. Тому ми продовжуємо курси. Перший рівень – це є стрілецькі курси, які ми проводимо на базі шкіл. Ми, до речі, також от зараз в 20-й ліцей, в інші ліцеї, скажімо, спільними зусиллями придбали нову зброю. Це і пістолети пневматичні, і зброя, і відповідно мешканці Івано-Франківська, і не тільки, і внутрішньопереміщені особи можуть навчатися. Другий рівень підготовки – це вступити в добровольче формування територіальної громади. Їх сьогодні є 4. Це є Галичина, це є Захід, це є Азов. Це ті формування, які дають військовий вишкіл другого рівня. Тобто більш серйозніше. Тобто хлопці і дівчата мають можливість пройти там, з інструкторами військову підготовку. І знову ж таки, чим відрізняється добровольчий від, скажімо, мобілізації і іншого. Доброволець – це є людина, яка сьогодні проходить там вишкіл, та через 2 тижні вона може, скажімо, повертатися на свою роботу, на свою працю тощо. Тому це є 2 рівні тої підготовки, тому користуйтеся. Перші ази можете отримати в школах. Якщо вам цього буде недостатньо, можете отримувати цей вишкіл в добровольчих формуваннях. Маємо ще телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу, в мене є 2 маленькі питання. Одну проблему може вирішити пан голова. Перше питання – це по цвинтар Княгини. Вже 2 роки є помпа, та то давно помпа є, нема води. Вже спецкомбінат платив воду Екотехпрому 2 рази. Вони гроші взяли, робили, але нічого не зробили. 2 роки води немає, це капець. А друга проблема – то вже залежить від директора спецкомбінату. Поки я хочу знати, який газда, зайде до нього в туалет. От би варто було би його сфотографувати, голову спецкомбінату, коло того туалету. То просто капець, то не можна говорити. А за воду, неможливо, є такі люди. Є один чоловік такий молодий, воював у нас в Києві, на Майдані. Тут мав удар по голові, потім дістав пухлину, прізвище Петра, помер. Мама його носить, а від переїзду по вулиці Надлічній 5-літрову банку підливати квіти на того сина, який воював на 100 метрів. Бо наше керівництво не може дати ради воду, як все ж просто. Просто воду не зробив, 2 роки підряд. Дякуємо. По воді, тим більше зараз ми б'ємо скважини, я думаю, що вирішимо ці питання. Ми вже там 6 скважин пробили за тиждень часу. От я думаю, це питання вирішимо. По туалету, знаю, звертав увагу, але ви, напевно, ходили той туалет, який для робочих. Тому що в нього є 3 туалети на вулиці Ребета. Один є всередині, другий є, скажімо, дещо трошки схований, то для цей, і третій для робочих. Дійсно, для робочих я сам звернув увагу, що він такий не має бути от буквально нещодавно. На жаль, сьогодні є кожен день на Ребета, тому що кожен день у нас похорон наших хлопців, наших героїв, і тому зараз там перебуваю. Маємо ще телефонний дзвоник, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Чи вас турбують мешканці будинку Бандери 10А? Так, чую. Значить, тут таке комфортне, дуже комфортне подвір'я. Що тільки порох і пісок. І більше немає нічого. Там розбито, той пісочниця розбито. Я пропоную ту пісочницю забрати, дурніше покласти, нікуди покласти пісочницю. Тут можна вийти, сісти на лавочку, а не в пісок і не в порох. Дякую. На подвір'ї пісок і порох. А, у пісочницю привезли пісок чи що? Просто. Подвір'я все в піску. Ну, подивимося. Бандера 10А, можливо, зараз комфортний дім завозить. Забрати пісочницю. Забрати пісочницю. Ну, треба, знову ж таки, давайте будемо спілкуватися з мешканцями. Якщо дійсно там немає дітей, давайте це десь якось порозуміння. Замість пісочниці лавочки, сказав.
Хочу запитати, яку допомогу потребують міста, де є активні бойові дії, що надсилаємо з Франківська? Основно це харчування і медикаменти. Тобто навіть такі спеціалізовані медикаменти від хвороби Правець, є така хвороба, дуже небезпечна. Навіть від цієї хвороби приходиться передавати вакцини, так? Ліки. Та, тому в основному це спеціалізується. Це медикаменти і це харчування. Mm-hmm. Тому це найбільш така потреба, яка сьогодні є. І особливо це мова йде про ті громади, які є фактично постійно під обстрілами і постійно, ну, скажімо, є в небезпеці. Також є громади, де навіть вода звичайна та є дуже важлива. Там говоримо про Миколаїв чи там говоримо про інші міста, де є проблеми. Та тому в цьому напрямку от працюємо. Навіть наші військові просять харчі не для себе, а для людей. А для людей. Тобто ми навіть формували пакети. Цілу завозили, і самі наші військові, знаючи, де є ті місця, де старші люди. Бо яка проблема? Тому що такі ще молодші люди, там, скажімо, середнього віку, могли виїхати та евакуюватися. Але дуже багато старших людей, які, ну, по-перше, нема куди евакуюватися, по-друге, немає змоги. От саме в багатьох випадках це ті пакунки, які приносили людям, де людина могла там навіть банально хліб, консерва, якісь такі гречка, інші. Тобто тут оця потреба є насправді найбільша. Маємо ще телефонний дзвінок, надамо слово телеглядачеві. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так, ми вас чуємо. Доброго вечора. Чую вас. Добрий вечір. Ну, це хтось іще Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас турбую з вулиці Хіміків. Uh-huh. Вас турбують з вулиці Хіміків. Дивіться, дуже вода брудна у крані. Чи її хтось очищує, чи як? Ну, дуже брудна вода. Дякую. Ну, перевіримо, але сьогодні вода може брудна бути тільки тому, що десь труби, ну, скажімо, не в хорошому стані, тому що вода очищується і вода постійно проходить перевірку. У нас методом іонізації проходить очистка, але видно, що можливо якісь проблеми труби. Єдине, що ви не назвали вулиця Хіміків, це вся вулиця чи це якийсь конкретний будинок. Тому якщо можете, уточніть навіть, можливо, нашому оператору, який це саме будинок, щоб ми перевірили. Ще маємо телефонний дзвінок, ми вас чуємо. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Чуємо я вас. Я хочу таке питання задати. Може собі... Алло, ви чуєте мене? Чуємо вас добре. Будь ласка. Може це не по темі, але я вам таке питання задам. Я житель села Марківців. Марківці, так. Угу. І коли я приїжджаю в Франківськ, мені кажуть, що я не маю права як пенсіонер їхати в транспорті, тому що я не маю картки Франківська. Правильно це чи неправильно? Мені 72 роки. Так. Що я повинен робити? Ви нічого не можете зробити, тому що ви є не житель Івано-Франківської громади. Ви коли їдете з Марківців до Івано-Франківська бусом, то ви чомусь за гроші їдете, так? Це є Франківська муніципальна пільга для пенсіонерів міста Івано-Франківська, для Івано-Франківської громади. Тому у нашому транспорті пенсіонери Івано-Франківської громади, ну, вони є безкоштовно їздять, вони мають відповідну картку галки. Якщо ваша громада, ну, хотіла би, вона могла домовитися з містом Івано-Франківськом, ну, підписати угоду, передбачити певне відшкодування коштів, тоді би ви їздили, ну, якби безкоштовно. Сьогодні ця пільга існує для виключно жителів Івано-Франківської територіальної громади. До речі, хочу в продовження теми запитати, чи багато людей на час війни користуються карткою галка жителів громади, і чи зросла кількість платних пасажирів? Ну, зросла, ну, якби частка зросла за рахунок того, що менше є дітей, студентів, ну, тобто такий чисто
незалежне від, скажімо, від нас обставин. Тому зросла кількість платного, тобто це приблизно 60/40. 60% це платний пасажир, 40% це є саме пільговики, тобто ті, які мають ті чи інші пільги, і відповідно, ну, найбільша кількість це люди з пенсійним посвідченням, а сьогодні франківці мають картку Галка, відповідно, по цій карті їздять. Тому кількість зростає. Ще раз закликаю франківців користуватися комунальним транспортом, підтримувати комунальний транспорт. До речі, мені режисери підказують, Хіміків 6, квартира 12. Це добре підписався. І надаю слово ще нашим глядачам. Ми слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановний Руслан Романович, це капеле Бандурівський Остербурий. От ми маємо в неділю виїзний концерт, розумієте? Ми своїм ходом добираємося, своїм транспортом, розумієте? Приїжджаємо за грозні інструменти, ще мусимо платити, розумієте, щоб по платній дорозі проїхати. То треба два рази. То гривню 40 треба мені з кишені витягнути. Як бути? Дякую. Я попробую переговорити з цим підприємцем, але це мусить бути одна-дві машини, тому що ми робили для того, щоб там зменшити кількість автомобілів і щоб мами могли, ну, з колясками люди могли пройти, тому що там вже перетворювалося на вулиці Шевченка, оцей початок особливо, вже таку безкоштовну парковку, і там просто паркувалися у два ряди. Попробую вирішити, я пам'ятаю це питання, попробую вирішити з Надією Лавріною, поговоримо, щоб це якийсь був там пропуск для вас. Але це має бути виключно одна машина, це не може бути там 5-10 машин, це мусить бути одна якась транспортний засіб. Тим бачиш, що 15 хвилин є безкоштовних. Тобто, якщо людина заїжджає протягом 15 хвилин, то це є безкоштовно. Франківська громада відчула сольовий ажіотаж? Як будете вирішувати це питання? Все буде добре. Тобто, не потрібно робити ажіотаж. Якраз от проблема з сіллю, вона вирішиться за півтора-два тижні. Десь так. Маємо ще телефонний дзвонок, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Тут питання до пана Руслана такого чину. Грушевського 14, центр міста, там де нова поща, ніколи не прибирається. Двір прибирається на Грушевського 14, але перед будинка ніколи не прибирається. Там постійно машини стоять, грязно. Це ж центр міста, Грушевського вулиця. Дякую. Ну, спробуємо з новою поштою переговорити, бо це є, ну, якби приватна територія, ну, як, і вони би мали її прибирати. Обов'язково спробуємо, ну, вплинути на них. На завершення хочу запитати допомогу для людей золотого віку, дітям. Будь ласка, звертайтеся. Люди золотого віку 70+, інваліди першої, другої групи можуть написати заяву на Франка в третій школі, або з понеділка також у всіх ЦНАПах, крім центрального, тобто по мікрорайонах, і всіх ЦНАПах сільських, тобто написати, коли у вас день народження, і отримати 500 гривень. Також діти військовослужбовців, або ті, хто є в територіальній обороні, тобто ЗСУ, теж можуть отримати, знову ж таки, невеличку допомогу. Дитинка в день народження від 0 до 18, відповідно, отримати цю допомогу від івано-франківців. Маємо телефонний дзвінок, вже останній на сьогодні. Приймемо. Доброго вечора. У мене таке запитання. Роки тому піднімалося питання на вулиці Коновальця, будинок 147. Буде давати дозволи на індивідуальне опалення. Чи... І так наразі ніякої інформації, буде давати дозволи чи ні? Яка ситуація? Ми даємо дозволи на індивідуальне опалення цілими будинками. Тобто комісія продовжує свою роботу. Буквально от найближчим минулого тижня був наданий 4 будинкам дозвіл на відключення від централізованого опалення. Тому ми даємо, працюємо з газовиками. До речі, продовжуємо цю роботу по відключенню від централізованого опалення. Де є можливість, переходимо, ну, плануємо. Може, не так, як ми це планували, бо ми планували цілий мікрорайон відключити. Ну, на жаль, війна трошки... Плани змінює. Плани, напевно, кожного з нас особисті, і також і міста змінює, але ми плануємо, ну, цього року мінімум 35-40 будинків відключити від централізованого. Ще коротенько, автівки, пікапи, які придбали за кошти, ну, ми вже 5 їх передали, ще 6-й їде, тобто ще ми далі працюємо над цим.
доїхали в різні наші стрілецькі батальйони, в тероборону і в інші підрозділи, які використовують. Сьогодні техніка дуже потрібна, особливо враховуючи те, що у нас дуже багато батальйонів, які виключно пересуваються на неброньованій техніці. І для них дуже важливо і джипи, і відповідно пікапи, і інша техніка. Дякуємо своїм працівникам за те, що з розумінням поставились. Ми купляємо це за готівку в Великобританії, перевозимо. Мої заступники особисто сідають за кермо, з Польщі везуть. Тобто волонтери везуть нам до Польщі, ну, ті нам люди... До кордону. До кордону, ми з кордону вже веземо сюди. Ну і, відповідно, також особисто їх по потребі відвозимо бійцям. Ну і не порожнє, завжди щось знаходимо, чи турнікети, чи... Зараз от ми чергову партію тепловізорів нашим хлопцям передали. Працюємо, волонтеримо, і тут дуже важливо не збавляти темпи, тому що війна може бути довго. На цьому ставимо крапку. Дякую за цікаву розмову. Усім гарного вечора. Дякую Збройним силам України і слава Україні. Героям слава.